З понеділка карантин у тернопільських школах закінчується. На засіданні комісії з питань надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради було прийнято рішення відновити навчання усіх освітніх закладах Тернополя з 19 грудня. За даними обласного центру Держсанепідслужби, наразі ситуація захворюваності населення на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції у Тернополі оцінюється як нестійка, але з ознаками стабілізації. З понеділка відновлюється навчання в школах загальноосвітніх міста Тернополя та проводяться культурно-мистецькі, спортивні та інші заходи, особливо до Дня Миколая, до свята Миколая, тому що діти чекають. Комісія визначилася сьогодні відповідно до показників, які були доведені до членів комісії, про те, що відновити навчання в загальноосвітніх школах. Показники рівні захворюваності щодо критеріїв оцінки і щодо епідпорогу саме на 50-й тиждень, вони рівень захворюваності незначно перевищує епідпоріг. 12 грудня 6,2%, 13 на 8,2, 14 на 9,1 і 15 теж на 8,2%. Це незначне перевищення. Якщо в інших обласних центрах, в інших регіонах, області та країни перевищення